Яким буде майбутній опалювальний сезон для України? Яким буде майбутній опалювальний сезон для України? Заграниця нам поможе. Свого ресурсу у нас, на жаль, не вистачає. Будуть розчарування, буде несобраний урожай, буде те, що багато чого так і не встановиться до опалювального сезону, да? Тому що або гроші не туди йшли, або дали мало, але карти показують, за кордон нам допоможе вистояти. Допоможе. Це таке опалення і огонь в наші, і тепло в наших оселях буде. Нам допоможуть люди. Вистояти нам допоможуть люди. А також якісь нові закони введені по настоянню іноземних партнерів. Можливо, підвищення плати за теплоелектроенергію, можливо, ще щось. Да? Але є партнери, які допоможуть вистояти. Зовсім темно і зовсім холодно нікому не буде. Вистоїмо. Труднощі будуть по першій карті, да? Труднощі будуть, але не такі значні, як ми собі їх малюємо. Тобто з голоду ніхто не вмре і ніхто не замерзне від холоду. Збільшення податків. Що нам це принесе? Я питати не буду, це і так зрозуміло. Це принесе нам підвищення цін і навантаження на ФОПи. Покажіть мені, що дасть нам збільшення податків і якою буде фінансова система України найближчий час. Ми якийсь час продивимося на коні, це дасть якісь свої результати. Це дії хуліганського характеру, да, які приносять временне облегчення. Тобто, що у нас рицарь жезлів робить? Він йде проти усіх, нарушаючи всі закони, і отримує якийсь успіх такий тактичний. Да? Отримавши тактичний успіх, далі нас чекає обніщання, а далі крах фінансової системи. В карт Таро немає часу, я не можу вам сказати, коли це буде по часу, але більше від 5 до 17 місяців це точно відбудеться. Ми живемо в ілюзіях. Нам треба давно зняти розові окуляри і спуститися на землю на счет нашої фінансової системи і на счет збільшення податків. Це ілюзія за те, що за счет збільшення податків ми зможемо встояти. Ми не зможемо встояти. Яка причина, що Анатолій Кашпіровський повернувся до Росії? Яка причина того, що Анатолій Кашпіровський повернувся до Росії? Покажіть мені причину, чого Кашпіровський повернувся до Росії. Там гроші платять. Там гроші платять. Там йому раді, там його слухають, там він отримає грошики. Да? Платять хорошо. В тому місці, де він був, якась конкуренція, де він вже був нездатний конкурувати. Да? В Росії його підбурили хтось їхати, підсказав, він це рішення прийняв не сам. Були підстрікателі, які йому сказали, давай, їжджай, буде більше грошей, Да? І тобі там будуть слухати, і ти там будеш радий. З другої сторони, можна сказати так. Кашпіровського позвали туди, і він поїхав туди для того, щоб за гроші заспокоювати населення. Да? Населення в стані такого страху, обурення, чуть ли не повстання, можливо, тобто таке напруження. А я за гроші їх заспокоюю і розкажу їм про рай. Чому під час війни українці стали більше читати? Чому під час війни українці стали більше читати? Покажіть на три карти. Це новий спосіб захистити себе, да, і вистояти в тому ужасі, в якому ми живемо. Новий спосіб захистити себе, людина захищається, да? І зберегти рівновагу, покій в сім'ї, в душі і допомогти собі, своїм рідним і близьким. Да? Це карта гармонії.
Тому й почали більше читати, книги заспокоюють. Чому люди не вірять в закон карми? Чому люди не вірять в закон карми? Покажіть мені, будь ласка, чому люди не вірять в закон карми? Люди вважають себе богами, дуже впевнені в собі. Вони вважають себе головними на цій землі, імператорами. Да? Ми головні на цій землі. Ми керуємо всіми процесами. Чересчур самовпевнені, чересчур великої думки про себе люди. Да? І не розуміють, що їхніми процесами управляють вищі сили, карма, тобто причинно-слідственні зв'язі. І тоді розочаровуються і думають, ну за що ж мені це все? А це все за те, що ви повинні відповідати за свої поступки. Але люди не хочуть цього признавати, вони вважають, що вони імператори, і все в цьому житті залежить тільки від них. Да, як вони захотять, так воно і буде, і що я завжди буду на коні. На жаль, карти показують, що до багатьох це доходить, але пізно. Чого ж я раніше цього не знав?